Ситуація напружена, але ж доносяться і приємні повідомлення із Таврійського напрямку, ну, зрештою, з Бахмутського, Авдіївського. Пане Євгене, давайте, мабуть, почнемо з ворогів. Відчайдушно вони захищають нашу землю? Чи все ж таки є певні настрої, яких ми так очікуємо? Панічні. Ну, панічні, то, може, перегнув, але ж. Настрій окупантів, як з перехоплень, так і, я думаю, ну, більшість українців дивляться перехоплення ГУРа, там, де розповідається, як вони хочуть воювати, як вони розуміють, що тут вони і будуть поховані. Насправді настрій російських окупантів, які знаходяться на позиціях, дуже-дуже низький. Тобто він морально низький і... Ну, їм дуже-дуже складно зараз зрозуміти, що їх тупо відправили на обой. Я їх не виправдовую, всі ті, хто взяли зброю і прийшли на територію суверенної країни, це окупанти, загарбники, а всі ті люди, які робили страшні звірства на території нашої з вами країни, вони не люди. Це просто, в мене слів немає, в ефірі не хочу казати поганих слів. І все ж таки, зараз те, що відбувається, це історичний момент. Історичний момент звернення оцієї імперіалістичної Російської імперії, яка нав'язує нам своє освобождення. Зараз всі захисники України, будь-то ЗСУ, будь-то НГУ, будь-то інші другі спецпідрозділи, які зараз міцно і твердо стоять на кордоні і боронять наше з вами цивільне життя, щоб ми могли спокійно ходити в кафе, насолоджуватися ресторанами і тому подібне, і щоб наші діти ходили в садочок. Вони роблять титанічні просто дії, щоб стримати ворога на цьому напрямку. І ми з вами повинні розуміти, що контрнаступальні дії, як ви сказали правильно, даються нам дуже-дуже важкою і високою ціною, ціною життів і здоров'я наших побратимів, друзів, рідних людей. Тому перемога ще, на жаль, не так близько, як здається більшості цивільних людей, і контрнаступ – це однозначно не перемога. Але дійсно у нас є певні успіхи на різних відтинках, будь-то східний напрямок, будь-то запорізький напрямок або харківський. При цьому там є гарні успіхи, про які, на жаль, в прямих ефірах ми не можемо розповідати. І що цивільні ще повинні розуміти? Те, що відбувається в телеграм-каналах або на діпстейтмапі, іде з затримкою. Для чого? Для того, щоб ворог, який продивляється наші пабліки, наші інформативні потоки, не міг зробити нам западлянку. Тому те, що ви спостерігаєте в телеграм-каналах, це 3-4 іноді тижневої давності інформація. Тому що військові, на жаль, або на щастя, не діляться цим і правильно роблять. Тому що ми повинні зберігати, як казали наше керівництво, інформаційна тиша повинна бути повноцінна, і ми повинні це розуміти. Але напрямок, саме там, де стоїть наш батальйон, батальйон «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення, дуже складний. У нас постійно йдуть артилерійні обстріли, постійно виїжджають танки. От нещодавно була танкова атака до 10 танків, з яких більшість була знищена. Була авіація, є авіація постійна, тобто ворог застосовує всі наявні вогневі засоби, всю наявну техніку, яка в нього є. Дуже складно зараз. Пане Євгене, цей чинник, особливо авіаційний, ну ми розуміємо, що у них є гелікоптери, але ж є літаки. Ну, це у нас є якийсь варіант це нівелювати? Чи просто все на те, чи пощастить солдату під час цієї атаки вижити, чи не пощастить? Оце от просто незрозуміло, особливо якщо мова йде про південь. Хоча вони використовують, так розумію, скрізь. На жаль, недостатньо проти повітряних засобів, але при цьому вони є. І є, ну, трошки недостатні кількості. Я хочу для всіх повідомити, що, на жаль, в Україні те, що потрібно було вчора, надають сьогодні. І це трошки затримує. Це в кращому випадку, пане Євгене. Ви зрозумієте, просто така аналогія. І, на жаль, ніколи не вистачає всього. Не вистачає оцих розхідників, не вистачає мавіків, дронів, не вистачає артилерії, не вистачає старлінків, автівок і тому подібне. Завжди потрібно плюс один, тому що воно знищується, воно, на жаль, виходить із строю. Тому треба активно допомагати військовим, підтримувати і боронити, і максимально їх підтримувати.
і спілкуватися з ними. Але у нас є певні результати проти авіації. От нещодавно був на низьких висотах підбита сушка, і це гарний успіх для нас. Гвинтокрили, які вилітали проти нас, також завдавались ураження. При цьому, ну, дійсно, хотілося б, щоб з нашої сторони авіації було трошки більше, щоб ми краще контролювали повітря. Сподіваюся, найближчим часом ті ж наші західні партнери нададуть нам допомогу з ефками, і нам стане в повітрі трошки краще. Дійсно, радянське, воно старе, але воно літає, воно стріляє, ті ж самі танки, і вони для піхоти несуть велику загрозу. Тобто, воно їде, воно несеться, воно важке, воно стріляє крупнокаліберним, тобто 120-ка, коли летить, це несприємне. І воно має високу точність, навіть те, що воно радянське. Тобто з другого-третього пострілу він може тупо розібрати твою позицію, твій окоп, де ти знаходишся. І це, ну, трошки складно. І війна, вона дуже-дуже динамічно змінюється. Змінюється в яку сторону. Раніше на початку війни там були одні там засоби, мавіків було мало, БПЛА і тому подібне. Зараз війна змінюється в кращу сторону для українських захисників. Так, росіяни багато чого перебирають від нас. Вони починають також активно використовувати безпілотні літальні апарати типу мавіків, типу там аутелів і тому подібне, але все-таки в простір в більшості випадків за українськими захисниками. РЕБ у них працює досить сильно. Тобто з РЕБом у них дійсно є перевага над нами. Їх станції глушіння наших дронів працюють, ну, трошки сильніше, ніж у нас, і це видно на багатьох позиціях. При цьому оптимізм зберігається, і сподіваюсь, найближчим часом будемо вас радувати гарними результатами. Так, або хоча б уже наявними, але озвученими, бо ми розуміємо, що як би там не було, але українське військо йде вперед. Пане Євгене, і ще до вас запитання. Зараз, от, власне, з передової, крім оцих, як і раніше було багато кадрів роботи, там, чи САУ наших, там, да, чи Хаймерсів, але зараз от з'явилося, мені здається, більше відео саме окопної війни, коли наші заходять в окопи і зачищають, прямо як лице до лиця. Це вже тенденція, як тут українське військо, ну, все ж таки проявляє себе, допомагає ця вивчка і досвід, і за кордону в тому числі, ну, той, що передається нашим там військовим, от за вашим спостереженням, і чи це вже новий, да, характер бойових дій, от, зокрема, на півдні, так, мабуть, ж більше такого, коли саме в окопах воюють? Окопні війни дуже сильно відрізняються від просто, ну, там, від оборонних дій. Тобто це вже наступальні операції. В наступальних операціях злаженість підрозділу дуже-дуже рішальний момент, а також моральна складова, як ти, наскільки ти готовий піти за своїм побратимом і довіритися йому. Це те, що там робить третій штурмова, те, що робить там Магура, те, що робить там третій батальйон Свобода в складі 4-ї бригади. Це все доказує, що ми робимо і тренувались недаремно. Ми тренувались для наступальних дій, тренувались для того, щоб знищувати ворога, який прийшов на нашу землю. І дійсно, зараз таких відео буде багато, будете насолоджуватись. Також працює аеророзвідка прекрасна. І це вкотре доказує і показує, що у нас моральна складова на високому рівні. Тому що йти в наступальні дії – це дуже-дуже складно. То ви повинні розуміти, це треба залетіти, грубо говоря, в окоп, не розуміючи, де знаходиться ворог, і стрімко, і рішуче йти вперед, і з розумінням того, що в будь-який момент може якась шальна пуля або граната підлетіти тобі під ноги або залетіти в тіло. І це дуже складно. Але при цьому ті ж самі інструктора, які з нами працювали, ну, будемо відверті, там, натівці і тому подібне, також багато чого вчаться в українських захисників. Багато чому вони у нас перебирають навичок і досвіду, так як вони в таких великих масштабних війнах. З такою, ну, будемо відверті, Росія не слабка країна. Ми перемагаємо Росію не із-за того, що вона слабка, а із-за того, що ми дуже сильні, як вмотивовані і сильні люди, які знають, за що вони воюють. Тому натівські і західні партнери також багато чому в нас вчаться. Нам є про що розповісти, так як ми пройшли, ну, і пройшли за оці півтора роки багато-багато таких кровопролитних маленьких битв. Так, це не ціла війна, але це битви. І в битвах, знаєте,
заколювались наші хлопці, гартувались, вони отримували певний досвід, і зараз цей досвід вони вже показують в цих наступальних операціях. Особисто моя думка, всі ті терміни, які ставляться від керівництва з приводу наступальних дій, вони виправдовують себе. Ми стрімко і рішуче йдемо вперед, і я впевнений, все у нас буде добре.